У Бердянську в новорічну ніч із двору багатоповерхівки викрали ялинку. Інцидент стався по вулиці Центральній. Невідомі вкрали трьохметрову ялинку, яку встановили мешканці ОСББ, зламавши стовбур. Про це повідомляє місцеве видання «Про Бердянськ». Ялинку встановлюють у цьому дворі вже 6 років поспіль, прикрашають, а 1 січня дарують подарунки дітям. Зараз мешканці написали заяву у поліцію.